Будь-яку, будь-який розвиток культурний і, скажімо так, історичної спадщини на території Полтавської області, будь-то місто, будь-то область, ми підтримуємо. І будь-які міжнародні зв'язки, які сприятимуть і популяризації, і залученню, а особливо залученню інвестицій до області, звичайно, це в наших інтересах, і ми готові надавати і сприяння, і, скажімо так, будь-яку підтримку адміністративну, яка є можливою.